Учасники та гості гуморини зібралися у залі бібліотеки музею «Літературне Тернопілля». Першим свої гуморески прочитав письменник Орест Чоловічок зі Збаразького району. Невдячна жінка. У відпустку за кордону повернулась маменька. Тут дзвінок із телефону. Позовіть Степанка. Інтуїція мігрантську не підвела, звісно. Зрозуміла, то коханка. А Степан Бульвіса. Гумор для мене то є по життю. Він мене, можна сказати, і рятує, і підтримує. Це дуже корисно, приємно, і то давно пора було зробити. Бо він, Богдан Бастюк, цього вартує. Письменник Богдан Бастюк, якому присвятили першу тернопільську гуморину, помер у 2014-му. В липні йому могло би виповнитися 70 років. Донька письменника Ірина Звір, яку запросили на захід, розповіла. В його доробку є багато гумористичних творів. І я думаю, що це не так вшанування і возвеличення Богдана Івановича, як пошук нових талантів і вже знаних людей послухати. Це є просто розвиток, а наша Галичина, Тернопілля завжди вміло сміятися. Голова журі, літературознавець Олег Смоляк, розповів про критерії оцінювання учасників гумористичного конкурсу. Ми закупили в Європі такий децибелометр, і він буде визначати кількість сміху у залі. От, і якщо він досягатиме від вуха до вуха, то буде перша премія, якщо до піввуха і до піввуха це буде друга, а якщо так сягатиме ширше, ніж треба, то буде третя премія. Голова літ-об'єднання Тернопільської спілки письменників України Зіновій Кіпибіда каже, гуморини від вуха до вуха – перший захід, яким вшановують пам'ять Богдана Бастюка. Вже у липні місяці, коли буде його 70-річний ювілей, ми в Мишковичах зробимо великий гумористичний фестиваль. Можливо, традиційно він буде там і проходити щороку, бо все ж таки Богдан Іванович заслуговує на це. Гуморина тривала близько години. Якось можна розслабитися, послухати, відійти від різних таких незгод, що є вдома, і відпочивати душею. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.